квітня 1958 року о 17 годині Дніпропетровський телецентр передав ефір свої перші сигнали. Будівництво телецентру почалося наприкінці 1956 року на дільниці площею 7 гектарів на місці колишнього розсадника Зеленбуду. Було споруджено 180-метрову телевізійну вежу. Але починалося телебачення в Дніпропетровську ще раніше. В одному з корпусів гірничого інституту розмістився Дніпропетровський телевізійний ретрансляційний пункт, який проводив прийом і посилення прийнятих сигналів і передачу їх на телевізори міста від Харківського телевізійного центру, який почав працювати в 1954 році. Дніпропетровці ж одержали можливість дивитися його передачі з 1 січня 1957 року. На кінець 1958-го в місті вже налічувалося понад 7 тисяч телевізорів, а на 1 січня 1964 року вже 160 тисяч. В кінці 1958 року, коли вже намічалось срок ввода в строй эксплуатации телецентра, а намечалось оно на 1 мая 1958 года. Да. Часть оборудования была уже здесь смонтирована, в этой аппаратной. Часть еще находилась в ящиках. Студия была практически не готова. Была только строительная готовность малой студии площадью 53 квадратных метра. Студия называлась «Макетно-дикторская». Были смонтированы три телевизионных канала, три камеры телевизионных и киноблок. 25 апреля 1958 года первый прогон оборудования. И вечером 30 апреля из малой студии, макетно-дикторской студии, была проведена первая передача. Минув час. Зараз майже кожна родина має сучасний телевізор та іншу відеоапаратуру. А телевізійний центр, як і раніше, знаходиться за адресою вулиця Телевізійна, 3. І фасад його такий, як і 60 років тому. А про його вік лише нагадують блакитні ялинки – ровесниці будівлі. Перший етап – це 50-ті роки до 72-го року. Для цього етапу характерно створення матеріально-технічної бази, формування колективів для підготовки і показу. Звичайно, обладнання лампове, зображення чорно-біле, але одночасно з розвитком техніки поліпшувались умови підготовки телевізійних і радіопередач. Обладнання на 72-й рік могло видавати дві програми на область, керував роботами головний інженер Візун Володимир Миколайович, технічним обладнанням. Під його керівництвом безпосередньо монтувалися апаратні і вводилися в експлуатацію. Відеозапис з'явився з перших років. В 67-му році група поїхала до Києва і там ознайомилася з обладнанням. Звичайно, це був відеозапис на широкій плівці 70 мм. Запис проводилось без зупинок. Якщо зупинились, то вже починали запис спочатку. Другий етап – це вже відеозапис на електронах, на нових, більш нових магнітофонах, які давали можливість писати і чорно-біле, і кольорове зображення, і видавати його на всі апаратні. Подальшому вже пішли обладнання на мікросхемах. І воно дало нам можливість розширити і автоматично переходити з програми на програму. В минулому була в нас і служба кіновиробництва. Служба кіновиробництва забезпечувала обробку кіноплівки. Спочатку чорно-білий варіант, а потім вже і кольоровий. Повний цикл обробки
у нас був закінчений. Але поява відеозапису, звичайно, скоротила ці роботи, тому що вони надзвичайно дорогі були по кошторису і трудоємкі по виготовленню. Так, в кінопроизводстві у нас було 3 чоловіка. Это Спиранский Владимир Иванович, Шапошников Георгий Пателемонович и Спиранская Александра Ивановна. И все, и я пришла. Проявляли мы вручную, на корексе еще даже, потом на улитках. Потом уже в 64-м году, это все было в подвале, а в 64-м году построили кинопроизводство, одноэтажное здание. И там уже у нас появились машины разные. Сначала маленькие, потом побольше, побольше. И уже в конце, где-то около, наверное, 90-х годов, нам привезли машину, автомат. Чудесная машина. Жалко только, что мы на ней мало работали. В 1976 году наш город отмечал 200 лет. Обычно не делается два дубля, потому что оно снимается один единственный раз. Мы с моей коллегой Натальей Федоровной проявляем эту пленочку. В это время наша машина делает нам фортель. Такой, что мы никогда такого не имели удовольствия. У нас по перфорации пошел воланчик. Такой воланчик, который бывает у женщин на жабо, знаете? Начинаем смотреть на экране, пленка вот так вот дышит. Из-за того, что получился воланчик. И дай бог нашему начальнику здоровья, Николай Фокович, начинает обрезать этот воланчик. Пленочку поворачиваем во все, как говорится, наперекор всем правилам, обратной стороной, эмульсией к свету, то есть можно было и запороть, и тем не менее пленочка прошла великолепно, никаких тебе дышаний, ничего не было. До сих пор помним, уже сколько лет прошло, но это был такой удар, что мы думали не опомнимся, ничего, пережили. Пересувні телевізійні станції. Вони використовуються для підготовки телепередач з місць подій. Перший чорно-білий варіант давав можливість нам готувати передачі і видавати тільки Судина область та деякі місця, використовуючи радіорелейні лінії. Пізніше отримав телецентр технічні більш досконалі ПТС вже з кольоровим підготовкою телевізійного сигналу і розширення радіорелейних ліній дало можливість готувати передачі і видавати їх безпосередньо на міста області, а також на інші міста країни. Тільки дякуючи пересувним засобом ми змогли видати в ефір пуск 9-ї доменої печі. Як показує багаторічний досвід, на телебаченні можуть працювати тільки зацікавлені творчі люди. Бо без закоханості в свою роботу, без повної самовідданості, без постійного напруження відшукати нових героїв, цікаві сюжети, створювати програми просто неможливо. Пропрацював я тут майже усіх редакціях. Починав з дитячої, потім музична редакція, потім інформація. В інформації я пропрацював дуже довго, десь років 15. Це дало мені географію, розширило географію знання Дніпропетровської області. Я побував і на шахтах, і на заводах. Ідея тільки, відверто кажучи, не бував. Тому що інформація повинна була охоплювати все життя області. Дорогі колеги, колишні друзі, колишні маленькі телеглядачі. Ну от, Дніпропетровському телебаченню я особисто віддала 20 років, кращих років свого життя. І повинна сказати, що ці роки були справжнім святом для мене. Працювала на телевізійній кухні, де готують меню для малюків, для дітей.
І треба сказати, що продукція цієї телевізійної кухні була надзвичайною. Телепередачі були різноманітні, досить цікаві. І в цьому заслуга людей, які працювали тоді в редакції.